27 лютого надійшов сигнал від мешканців будівлі за адресою Ніжинська, 16, що за даною адресою здійснюється зсув несучої стіни торцевої будівлі, часткової. Ми приїхали на місце, провели обстеження, виявили, що декілька елементів стіни були вивалені з торцевої частини. Було прийнято рішення на місці щодо відселення мешканців фасадного флігелю правої сторони. Це 6 квартир у кількості 9 чоловік. І стіни будівлі за адресою Конна 19, це ще 3 квартири у кількості 7 чоловік. Загальна кількість мешканців, які були відселені, 16 чоловік. 12 чоловік роз'їхались по рідним на тимчасовий строк, 4 чоловіка було відселено до общежиття гор міського електротрансу. На сьогоднішній день, сьогодні вночі, з 28 на 1, біля 3 ночі, стався обвал несучої торцевої стіни. При обвалі ніхто не постраждав, загиблих немає. Ми виїхали одразу на місце, провели візуальне обстеження, було обрушення другого та третього поверху, що привело до руйнування двохетажного флігеля однієї з квартир. Номер 5. На сьогоднішній день ми проводимо обстеження, залучивши спеціалістів з будівельної академії та частної компанії, яка займається безпосередньо розвалами та обстеженням таких заходів. Після кінцевого обстеження буде дана оцінка і заключення щодо подальших дій і встановлення стіни. Сьогодні ми маємо маневрений фонд у кількості 21 квартира. На сьогоднішній день 5 із них вже вільні. Ми ближайшим часом розмістимо всіх мешканців, які потребують першочергово поселення в ці квартири. Розглядається зараз можливість встановлення стіни. Потрібні декілька кроків, розробка проєктно-кошторисної документації та доскональне обстеження і причина руйнування.